Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни, яка перетворилося, що на даний момент, в дурдом. І в цьому дурдомі сокирянських підприємців штрафують за те, що у них немає кутка споживача. Приходять сокирянські чиновники з міськради і штрафують зі слів підприємців їх не за те, що у них там з товарами проблема, просрочені товари, несвіжі товари, з документами не все гаразд, товарообігом, не платять вони податки. Ой, а їх штрафують за куток споживача. Це радянський такий пережиточок. От вкутковий, вуголковий, як кажуть по-російськи, повинен бути надпис «Куток споживача» і там якісь папери. А без цього кутка обійтись не можна. Скажіть, сокирянські чиновники, ну за що ви б ще не штрафанули наших сокирянських підприємців? Скажіть, їм же важко під час війни, важко, потрібно вижити і ще й працювати на людей на місто. Вони ж це все роблять, вони донатять ЗСУ, допомагають людям. Звернули би увагу на цінників в магазинах, які ростуть по геометричній прогресії кожен день. Боролись би спекуляцію, чиновники. Це було б добре. А штрафувати за куток споживача, ну вибачте. В місті Сокиряни продовжується дурдом. Дурдом, який приходить уже просто в неконтрольованість якусь. Вседозволеність. Людина проста, уже не тільки проста, а й підприємець, який має за собою хоча б якусь фінансову складову, якісь зв'язки. Просто беззахисна. З нею в місті Сокиряни та на Сокирянщині можна робити все, що хочеш. І кінця цьому краю немає. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецької області.